Это тоже, кстати, символ меча, но меча духовного. Называется палица. Палица. Она одевается с правой стороны. Ляба дішпінал юслива лехто, марсосиче поручі, кунуло подрясіння скижі бачкооску скертон зездумо. Заняття інчеркнуша щослендичку тенези тодмато. А з православія проєкт сіжемин ляпа дішпінал юслино соослен аная та йосили. Даніл Нагорних ішкариш вітон кунєті школа індишецьке. Отин сіжем клас йосин ляба дішпінал йостодон валан люкало. Даніл черке милишки дишветле. Отчисили щурез пішана єзуштіс. Просто попросите помощи у Бога, чтобы Он помог в каких-то делах, если учеба там, или просто раскаяться в своих грехах. Тросеса серйоз пона черг буйгатиш, улини кужим шотиш, а стеше тини юртиш інтилуе. Свято-Михайловський соборин радян душескон йос улсин тросеснил піос ниришсе черке вуйзи. Татын нільдон палаляпа діжос пінал йос аж сели куле луїш тодон валан башто. Черкли матин луїш адям йос соостен чуле мази оскон пучато. Ляпа джиш пінал йос лидише скон йос сиділоч радяшкози. Соостивіть екскурсіос, ожікні мичтус православі сіжем суридьосенизи, аджитон норчос. Ляпа джиш пінал йос соос аспартим коєч. Соїн сосликуле осконін марлишана, оскон аж ранезли, улонли. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, Мынам Удмуртия, телеканал.